повені вже нас захопили в дорозі. Ми вирішили не повертатися, хоча інші вже туристи поверталися, тому що в горах шторм, повінь – це страшне видовище. Вже ж тоді, через тиждень, нам на зустріч їхали МНСники, і ми так щиро привіталися. Вони в гори виправляти ситуацію негоди, а ми зі своїм багажем, творчим запалом, з адреналіном.